společnou konferenci prezidenta České republiky Petra Pavla a prezidenta Ukrajiny Volodymyra Zelenského. Po jejich úvodních slovech bude prostor na dva dotazy z české strany a dva dotazy z ukrajinské strany. Já bych teď požádala pana prezidenta Pavla, aby tiskovou konferenci zahájil svým úvodním slovem. Dobrý večer, vážený pane prezidente. Pro mě je opravdu velkou ctí, ale taky potěšením, že moje první zahraniční návštěva v pozici prezidenta je právě z Ukrajiny. Перший візит був в Україну. Водночас мені приємно, що президент Зеленський є першим українським президентом, який вперше за 14 років відвідав Чеську Республіку. Для мене це перша ластівка, яка говорить про повернення до дружніх відносин. Я звик, що з друзями ми зустрічаємось часто, не через багато років, і з такими секретними візитами. Я розумію, що це ситуація пов'язана з безпекою. Я хочу оцінити мужність, з якою український народ бореться з російською агресією, і одночасно мужність прямо президента Зеленського, з якою він подорожує по світі, оскільки мати перед собою такого ворога, як Росія, яка постійно прямо загрожує йому в такій ситуації шукати підтримку для своєї країни, це просто викликає у нас захват. Володимир Зеленський не тільки свою країну і нас надихає своїм ставленням до керівництва країною. Веде він країну, яка вже майже 500 днів воює. Мене просто надихає, і що він з такою силою і рішучістю воює далі. Ми намагаємося підтримати Україну. Україна зараз розпочала свій контрнаступ і показала всьому світу, що Росія здалека не є такою сильною, як вона розповідала всьому світу. Цей візит є перший і говорить про те, що підтримувати Україну завжди буде нашою ціллю. Ми хочемо, щоб Україна перемогла, щоб перемогли ми всі, щоб ми зберегли цінності, на яких будується наше суспільство. Ні Володимир Зеленський, ні Україна не залишились самі в цій ситуації. Можете розраховувати на нашу підтримку і допомогу і надалі. І так ми будемо вас підтримувати, як від першого дня агресії російської. Я думаю, що Чеська Республіка, не маю на увазі тільки уряд, але і громадян, допомагали Україні на суму 405 мільярдів спрямованих на боротьбу з російською агресією. Ми намагались спрямувати ці кошти на ці області, де це було необхідно. Ми надали 607 штук тяжкої техніки, боєприпаси, 270 штук артилерійських боєприпасів, 650 мільйонів надала чеський уряд на допомогу у розвитку. Я хочу ще згадати солідарність, якою до цього ставились наші громадяни. Виникли ініціативи, наприклад, подарунок для Путіна, в рамках якого назбирали на танк «Томаш» і на ракети «Пшемисель» і на багато іншої техніки, необхідного для України матеріалу. Володимир Зеленський приїхав не тільки тому, щоб висловити нам свою вдячність за допомогу, але передусім для того, щоб почути від нас, що ми і надалі будемо стояти поруч з Україною, підтримувати її в тому, за що ми нещодавно ще боролися. Ми
боролися за свою незалежність і мати можливість самостійно приймати рішення, до якої організації ми хочемо належати. Тому я переконаний, що ми Україну маємо підтримувати. І ми свого часу хотіли, щоб нас підтримували дружні нам країни. Я не бачу іншого рішення війни, ніж українську перемогу. Оскільки якщо б, не дай Боже, перемогла Росія, так всі цінності наші суспільні будуть знищені. Підтримка України – це не тільки асистенція чи підтримка країни, яка потерпає від війни. Це передусім допомога нам самотнім. Ми говоримо зараз про співробітництво, про співпрацю між нашими українськими фірмами, між неурядовими організаціями, між політичними репрезентаціями, представниками. Багато чеських фірм вже співпрацює з українськими, і ми хочемо взяти участь у відбудові України не тільки після війни, але і зараз ще під час військових дій. Ми бачимо в цьому хорошу нагоду для чеських фірм. Це взаємовигідне співробітництво, і необхідно цьому приділяти достатню увагу. Я б хотів згадати конкретні проекти. Це наступного тижня візит 30 чеських підприємців разом з урядовим уповноваженим Томашем Копичним, візит в Україну, де вони будуть говорити про розширення співробітництва. Також я хочу згадати наші великі компанії «Шкода Транспортейшн», «Шкода Строїренстві», які вже сьогодні в Україні співпрацюють з компаніями і мають великий потенціал розширювати таке співробітництво. Я також би хотів згадати майбутній саміт НАТО, де на наступному тижні ми передусім будемо говорити про Україну, оскільки ситуація в Україні буде вирішальною для безпеки всього нашого регіону. Будемо говорити про певну інституціоналізацію України за допомогою плану на середній часовий горизонт, який зафіксує підтримку Україні. Підтримка буде як фінансова в розмірі 500 мільйонів євро. Чеська Республіка готова надати 5 мільйонів євро. От, водночас позиція України буде підсилена тому, що в рамках саміту пройдуть перемовини між Україною і НАТО. Україна буде говорити з союзниками НАТО на рівних, і комунікація між Україною і країнами НАТО перейде на інший рівень. Те, що ми очікуємо від саміту НАТО, це ясне повідомлення стосовно членства України в НАТО. Тут необхідно абсолютно чітко сказати, що в інтересах Чеської Республіки в момент, коли закінчиться війна, почала перемовини про вступ до НАТО. Це в інтересах нашої безпеки, регіональної стабільності і економічного прогресу. Наш досвід говорить нам про те, що сила є в єдності, в підтримці, як в товаристві чи в суспільстві, яке не хоче жити в конфронтації. Тому я вважаю, що Україну в її снагах приєднатись до НАТО і Європейського Союзу необхідно підтримувати. Ми зробимо все для цього. Ми будемо намагатись, щоб переговорний процес було розпочато до кінця цього року, щоб чітко прозвучало, що Європа в майбутньому буде з Україною. Ясно, що навіть членство в НАТО чи членство в Європейському Союзі не є автоматичним. Це не можна якось заслужити, тому просто треба виконати
певний ряд умов. Я би хотів оцінити рівень реформ, які пройшли в Україні в цілому ряді областей. Ці реформи відкривають шлях до членства України в Європейському Союзі і НАТО і допомагає Україні виконати всі вимоги до члена ЄС і НАТО. Я дякую вам за увагу і хочу передати слово своєму колегові пану Зеленському. Дякую, пане президенте. Попрошу пана президента Зеленського. Дуже дякую, пане президенте, за те, що приймаєте сьогодні нас, за ваші слова. Слова теплі, водночас дуже міцні, тверді щодо підтримки України. Шановний пане президенте, шановні присутні, шановні журналісти, дорогі чеські народи, українська делегація тут, у Празі, щоб перш за все подякувати вам за незмінну і, головне, вольову підтримку. І дуже символічно, що цей візит Чехії почався у такий день, у день пам'яті Яна Гуса, національного героя Чехії та усіх, хто цінує відвагу. Чеська участь відважно дійсно відчувається, і вона відчувається і в обороні, і в політиці, в усьому, що ми робимо всі разом заради свободи нашої Європи. Я хочу особливо подякувати вам, пане президенте, та усім тим Чехії, хто допомагає нашим людям, нашим українським дітям, які отримали захист у вашій країні від цієї дійсно страшної війни. Ми всі в Україні мріємо про той день, коли зможемо гарантувати безпеку всім нашим людям, а отже можливість повернутись додому. Я вдячний Чехії за те, що зброєю для України, санкціями проти Росії, підтримкою нашого членства в Європейському Союзі, підтримкою нашого членства в Альянсі, ваша держава, ваш народ реально допомагають наближати перемогу. Порядок денний наших переговорів з паном президентом Чехії абсолютно зрозумілий. В принципі, президент про все сказав. Підтверджую, перше, це наша спільна безпека і співпраця заради посилення оборони. Обговорили можливе реагування на створення Росією терористичної загрози, зокрема, на ситуацію на Запорізькій АЕС. Росія заслуговує посилення санкцій проти неї. Обговорили і наявне поширення російської пропаганди, яка, на жаль, досі має вплив в Європі і в Чехії, і в інших країнах Європи, очевидно, є деструктивний вплив Росії. І це те, від чого треба, я вважаю, захищатись. Друге, взаємодія між Україною та Чехією на всіх рівнях, зокрема, і наші спільні зусилля у відносинах з третіми країнами. Чехія може допомогти залучити держави глобального півдня до наших спільних мирних зусиль, зокрема, реалізації формули миру. Сьогодні я поінформував пана президента Чехії про те, як ми вже залучаємо багатьох партнерів. Ми почали цю роботу, я вважаю, що вона успішна. Африка, Латинська Америка, Азія, але нам потрібна допомога в цьому напрямку. Ми повинні ще працювати. Третє. Посилення наших альянсів, передусім НАТО. Дуже важливо те, що Чехія не озирається на Москву чи будь-кого іншого в своїх політичних рішеннях. Як незалежних, як сміливі. Сміливих ми прекрасно один одного розуміємо, і буде правильним, якщо таке розуміння буде відображено конкретним змістом, не порожніми словами, а конкретним змістом у Вільнюсі. Я хочу подякувати за початок візиту нашої команди, за початок наших переговорів. Я дякую вам за увагу і окремо хочу подякувати за кожен український прапор. Ми сьогодні їхали, я бачив, за кожен український прапор в Празі, на ваших вулицях, домівках, в руках людей. І це дуже зворушливо,
Дуже дякую. Ми високо це цінуємо. Це реальність, це не театр. Дякуємо за таку реальність і за таке відношення до України. Слава Україні! Дякую. Děkuji, pane prezidente, za vaše slova. A úvodní otázka této tiskové konference patří ukrajinským zástupcům z Rádia Svobodná Evropa. Radio Free. Належить представникам Радіо Свободна Європа. Запитання до президента Володимира Зеленського. Пане президенте, кілька днів залишається до Вільнюсського саміту НАТО. Які у вас сподівання на цей саміт, все ж таки, зокрема, в частині отримання Україною запрошення? Яке формулювання було б ідеальним для Києва? Як ви це прокоментуєте? Дуже дякую вам. Дуже дякую. Ну, відповідь на ваше запитання, в принципі, в вашому запитанні все є. Що може бути ідеально для нас, щоб нас запросили? Яке формулювання потрібно для запрошення? Ну, просто потрібно запрошення. Ми розуміємо, що можуть бути складнощі з тим чи іншим, як то кажуть, вордінгом, щоб отримати об'єднану підтримку всіх партнерів Альянсу. Хтось ще озирається на Москву, хтось боїться Росії. Хоча я вважаю, що це такий момент, великий такий шанс показати сміливість цього Альянсу і міцність Альянсу. Але, тим не менш, ми говоримо про чіткий сигнал, якісь конкретні речі у напрямку запрошення. Нам потрібна ця мотивація, нам потрібна чесність в наших відносинах. Але ми розуміємо, що на полях саміту будуть обговорюватися і вирішуватися ще інші дуже важливі речі, обговорення тих чи інших пакетів оборонної підтримки. Для нас важливо, ми живемо майбутнім, майбутнє – це перемога, але при цьому ми і повинні бути реалістами, бо ми в війні, ми живемо сьогоденням, що у нас є на полі бою, чого не вистачає, і тому, а вже ж, саміт дає можливість обговорювати і домовлятись щодо підтримки партнерами додатковими пакетами українських воїнів. Дякую. Další dotaz, Česká televize. Dobrý den, pane prezidente, Andreas Papadopoulos, Česká televize, mám dotaz. Президенте Андреас Пападопулос, Česká телебачення. Що ви говорите, що ви думаєте про своїх партнерів, про сьогодні Болгарія, там Туреччина, завтра, що ви говорите їм про контрнаступ, яке ваше бачення? І ще спочатку, скажіть, будь ласка, спочатку повномасштабної війни я знаходився на сході України. В той час у мене в тому виникає питання. Ви сьогодні в Чеській Республіці, ми маємо певний досвід після 45-го року, це неконтрольоване виселення німців, які жили на території ворога, але говорили мовою ворога, але ворогами не були. Як ви, пане президенте, можете гарантувати, що в майбутньому не буде такого виселення на території Криму і Донбасу? Виселення, ви маєте на увазі виселення кого? Громадян України, які спілкуються російською мовою? Ви про це? Я не зовсім може, я неправильно зрозумів. Про це запитання? Мовою. Так і є. Давайте я вам поясню. Так. Česky se tedy ještě doptám. Těch obyvatel Ukrajiny, kteří sice hovoří rusky, ale kteří chtějí to, čemu sami říkají ruský mír. Ale ті, які хочуть російський мир. Розумієте, що відбувається. Так. Можна ближче, хотів би бачити ваші очі. Це важливо. А ви бачите мої. Це також важливо. І важливо, що ви мої бачите. А Путіна тільки чуєте і не бачите, і вірите в якісь дурниці. Але тим не менш, я хочу вам пояснити. Росія з моменту повномасштабного вторгнення
в більшості своїй вбила рускоязичних людей. Війна на Сході, там були, в принципі, дуже багато було людей, які розмовляли російською мовою. А південна частина України, там люди розмовляють і українською, і російською. У нас не було питань. Харків також розмовляв українською і російською. Всі регіони, про які я вам сказав, щоденно атакуються Російською Федерацією. І чому Росія не має ніякої підтримки? Тому що головне гасло Росії, що вони підтримують людей, які розмовляють російською, помножена на нуль, бо вони вбили більшість людей, які розмовляли російською. Тому що вони знищили східні міста повністю. Ви знаєте, Маріуполь, Бахмут, ви там були, ви розумієте, про що. Просто немає таких місць. Там вбиті і дорослі, і діти. Повністю вбито це населення. Багато людей, які розмовляли російською, переходять на українську через це. Такого єднання в Україні ніколи не було. Просто переходять. Чому? Тому що не можуть більше. Розумієте? Вони ненавидять їх. Ось що відбувається. Це важливий момент. А тому, про що ми говоримо? Кого куди витісняти через мову? Такого ніколи в Україні не було. Що стосується партнерів, у мене багато зустрічей. Важливі сигнали. Я дійсно хотів подякувати партнерам і країнам, які нам допомагають. Я був в Болгарії, я дякував керівництву держави, перш за все уряду. Сьогодні дуже важливі прийняті рішення в парламенті Болгарії щодо підтримки НАТО. І серйозний буде оборонний пакет, який нам дуже потрібен. І також енергетичне рішення, якого ми очікували. Що стосується Чехії, я вам сказав, чому я тут і я очікую підтримку. Ми маємо підтримку від Чехії. Ми маємо. Просто я вважаю, що ми повинні приділяти нашим друзям, а не тільки партнерам, друзям, більше уваги. Складно через війну це робити, але я знайшов цю можливість і вважаю, що це дуже правильно. Що стосується Туреччини, про яку ви сказали раніше за нас, але тим не менше, ми повинні сьогодні акумулювати всіх лідерів Альянсу для того, щоб тиснути політично Російську Федерацію. Не тільки на полі бою, а тиснути разом. У нас є кілька питань, зернова ініціатива, у нас є дуже важливе питання підтримка України в НАТО, у нас є обмін полоненими тощо. Багато речей, про які ми будемо говорити і вірю, будемо мати домовленості з президентом Туреччини. Що стосується контрнаступу, ми наступаємо. Ініціатива зараз у нас. Наступ не швидкий. Ну, це факт. Але тим не менш, ми йдемо вперед, а не рухаємось назад, як росіяни. І тому я бачу всьому позитив. Дякую. Дякую. Теď заступце української сторони «Укрінформ». Добрий день. Ольга Танасійчук, кореспондент «Укрінформа». Запитання до президента Павла в продовження контрнаступу. Якщо я не помиляюсь, ви були першим лідером і військовим експертом, який сказав наприкінці зими, що Україна має один шанс для великого контрнаступу. Як ви думаєте зараз? І запитання до президента Зеленського стосовно Запорізької атомної станції. Ситуація залишається дуже напруженою. Ви днями сказали, що передача станції від окупантів Україні мала би відбуватися за посередництва чи за допомоги МАГАТЕ, і що країни могли би надіслати своїх експертів туди. Чи нам відома вже реакція МАГАТЕ на цю пропозицію, і які країни могли би надіслати таких експертів? Яка у вас реакція МАГАТЕ на цю пропозицію?
Мабуть, вам відомо, що МАГАТЕ, як відреагувала на це. Вам відомо. Ні, мені не відомо. Відомо лі вам. Ну, ми з МАГАТЕ працюємо. I'm sorry, Mr. President, I will be very good. Тобто, у нас не змінна ситуація. Ми вважаємо, що вона ситуація небезпечна. Ми знаємо, що є контакти МАГАТЕ з Російською Федерацією. Ну, вони повинні працювати. Ми їм вдячні, якщо буде позитив в цьому, в цій небезпечній. Небезпечні, дуже небезпечні історії. Більше додати нема що поки що. Дозвольте мені упреснити мій вірок. Я сам же кажу. Дозвольте мені тільки уточнити мої слова. В тому році сказав, що Україна буде мати в цьому році тільки одну можливість провести контрнаступ. Підготовка контрнаступу вимагає багато часу і джерел. І нереалістично очікувати, що якщо буде неуспішний наступ, то можна відразу почати другий. Просто треба зробити висновок, що ми маємо зробити все для того, щоб цей контрнаступ був успішний. Дякую. Ще попрошу чеське радіо. Я би хотів запитати панів президентів стосовно того, що сказав пан президент Зеленський ще раніше. Ви говорили, що немає сенсу їздити на саміт НАТО, якщо країни будуть мати достатньо мужності запропонувати Україні вступ до НАТО. Чи ці слова залишаються в силі, чи ви їдете на саміт? А ще коротеньке питання до пана президента Зеленського. Хочу запитати про долю дітей, яких викрали з України. Мені здається, що Україна робить багато для цього, але батьки цих дітей так не вважають. Я батько, я розумію, що дитина – це найголовніше, що, напевно, у тебе є. І це дуже боляче, якщо у тебе забрала ця війна дитину. Вкрали вбивці або, не дай Боже, вбили її. І є місце, на жаль, і для першого, і для другого. І тому я розумію, який позитив, якщо у тебе немає твоєї дитини. Навіть сенсу, чесно кажучи, в житті не дуже багато. Але треба боротись, щоб повернути дитину, і боротись абсолютно всім. І коли я кажу всім, це питання не тому, що я хочу зняти відповідальність відповідних наших інституцій, з омбудсмена, з нас, з держави. Ні, нам всім треба боротися за дітей, а це і є наше майбутнє. Ми відкрили відповідний центр, є фахівці, які зараз працюють, є реєстр дітей, яких дійсно ми вважаємо, що вони депортовані силою. Ми вважаємо, ми їх знаходимо потрішки, допомагають журналісти. Тут я звертаюся до журналістів, журналістської спільноти. Треба в цьому напрямку працювати більше. Ви можете знайти цю інформацію іноді швидше, ніж відповідні органи. Я розмовляю з різними партнерами, з лідерами, щоб допомогли в напрямку депортації дітей, повернення. Я говорив з Папою Римським про це. Це одне з питань, де Папа і міг би допомогти тиснути на Російську Федерацію. І тому так важливо, щоб це питання, а воно обов'язково буде, обговорюватись і, головне, вирішуватись на платформі формули миру. Ми повертаємо дітей, мало поки що. Але це дуже серйозний виклик. Що стосується НАТО, я говорив, що нам потрібен якийсь сигнал чіткий про те, що Україна буде в альянсі. Не про те, що двері для нас відкриті, цього замало, а про те, що Україна буде. Але альянс збирається, незважаючи ні на що. Просто мені здається, що у НАТО повинна бути перемога. Розумієте, сьогодні ми бачимо Швецію, альянс не знайшов
поки що не знайшов спільний сигнал щодо Швеції. І тому Швеція поки що не в НАТО. І рішення про шведське membership поки що немає. Запрошення в тому чи іншому виді у України також немає. В чому успіх тоді Альянсу? А мені здається, світу, своїм суспільством і Росії також треба продемонструвати міцність Альянсу і єднання. Děkuji, pane prezidente, za vaše slova. Děkuji panu prezidentu Pavlovi za jeho odpovědi. Dámy a pánové, toto je konec tiskové konference. Děkujeme, že jste byli s námi až do této pozdní hodiny a přejeme hezký večer. Děkuji. Děkujeme.